15 липня 2024 року в Одеському національному медичному університеті відбулося урочисте вручення дипломів випускникам міжнародного факультету за спеціальностями медицина, стоматологія та фармація, промислова фармація. Молодих фахівців з успішним закінченням навчання привітала керівництво АНМЕДУ. Так, перший проректор професор Валерія Марій Череда висловила надію, що всі випускники міжнародного факультету ніколи не забудуть роки, які були проведені у рідному університеті. А безцінні знання, отримані під час навчання, стануть серйозним базисом, аби досягти в своїх рідних країнах великих висот. І це особливо цінно, зважаючи на ті складні часи, які наразі переживає Україна. I'm happy to see you, first of all. I'm happy to see you over here, in this place. Перш за все, я щаслива бачити вас. Я щаслива бачити вас тут, в цьому місті, як майбутніх лікарів на вашій рідній батьківщині. Дякую за вибір нашого університету. Дякую, що повернулися до нас та не покинули нас в цей час протягом такого важкого періоду. Дякую за довіру до нашого університету. Це ваша альма-матер. You're always welcome. This is your alma-mater. Зрозуміло, що випускники є головним результатом діяльності Одеського національного медичного університету. Їхні досягнення та успіхи, їхні мрії, втілені та ті, що тільки мають реалізуватися, їхня гідна кар'єра та життя – причини гордості та хвилювань викладачів та наставників, тих, хто допоміг їм здобути освіту та отримати жадану професію, сформуватися їхньої особистості та знайти свій шлях. Підводимо підсумки багаторічного навчання, коли всі перешкоди позаду і наші студенти отримують дипломи. Хочу побажати нашим випускникам займатися лише улюбленою справою, не зупинятися на досягнутому, впевнено рухатися вперед, стати професіоналами обраної професії та мирного неба над головою. Дійсно такий чудовий день, коли багато студентів отримують свої дипломи. Це для них такий перший крок у велике професійне життя, великий професійний шлях. І хочеться сказати, що, звісно, вони до цього йшли 6 років, дехто трішечки довше, але у цілому 6 років. І зрозуміло, що багато чого сталося за цей період. Це і ковід був, і війна, на жаль, внесла свої корективи і у навчальний процес, і в їх ставлення до навчального процесу. Але у чомусь зробила їх іще сильнішими. За часи існування Одеського національного медичного університету освіту в ньому отримала величезна кількість лікарів, у тому числі тисячі іноземних громадян з понад 50 країн світу. Багато з них стали провідними спеціалістами і науковцями у себе на батьківщині. Втім, отримання дипломів – це не тільки довгоочікуване свято для самих випускників, але й день прощання з тими, хто за роки навчання встиг стати для них справжньою родиною. My name is Dr. Abu Jafar Adam. Моє ім'я – доктор Абу Джафар Адам. Після 6 років навчання я закінчив Одеський національний медичний університет. Це була справді важка подорож, але в той же час ми відчуваємо невимовні враження. Я та інші студенти дуже щасливі бути великою частиною цього університету. На початку це було дійсно складно. Нове навчання, нові предмети, такі як біохімія на початку, але нам дуже допомогли наші викладачі. Мене звати Аджа, я студент, який навчався в Одеському національному медичному університеті. І я виконав свою мрію, мрію мого батька, мрію моєї родини. Тому що всі вони хотіли бачити мене у білому халаті, як лікаря, що лікує людей та має повагу інших. Тож, це була довга подорож перед обличчям різних складнощів, таких як ковід, війна. Однак, за допомогою нашого колективу, декана, блискучих викладачів, ми, врешті-решт, маємо це. Ми працювали онлайн, ми працювали офлайн, в нас було багато програм, ми мали програму мобільності. Тож, найважливішим моментом було, що ми завершили навчання, ми навчалися постійно. І це найкраща річ. Мене звуть Пріяншу Гаутам, доктор Пріяншу Гаутам. І сьогодні я відчуваю себе дуже щасливим,
тому що я завершую мої 6 років навчання в Одеському національному медичному університеті. Це моя мрія, це була довга подорож. Спочатку ковід, потім я побачив 2 роки війни, всі ракети, що летять з Росії біля мого дому, біля нашого університету, біля Софіївської, в той час, коли я був в університеті. Це була важка подорож, та наш університет підтримував нас. Цікавився, де і як живе кожен студент. Щоп'ятниці організовували зустрічі для студентів, щоб спитати, чи все добре, чи ні. Це як наш другий дім – Україна та Одеса. Так ми відчуваємо себе сьогодні. Нинішні іноземні випускники разом з усіма українцями витримали випробування останніх років. Вони зуміли відповісти на виклики сьогодення та впевнені будуть гідно представляти свою альма-матер на міжнародному рівні. Тож нехай роки навчання в ЕНМЕДУ стануть справжнім трампліном в їхнє професійне майбутнє.